наші спортивні здобутки на теренах України і поза її межами. Дійсно, 2021 рік для нас був визначальним, тому що пройшла Олімпіада, Параолімпіада. І дійсно, наші спортсмени показали дуже гарні такі результати, якими пишається не лише Полтавщина, а і вся Україна в цілому. Ми поставили собі амбітні плани. Дійсно, бо головне для спорту, щоб він розвивався, за що це мати чудову спортивну інфраструктуру. Ми маємо разом, спільно зробити належні умови для розвитку спорту, для того, щоб наші спортсмени думали лише про свої досягнення, майбутні результати. І знаєте, як молодий спортсмен приходить вперше у спортивну залу, він мріє, напевно, про золото чемпіонатів, змагань, олімпіади. Так і ми мріємо, дійсно, щоб у нас з'явилися гарні басейни, дуже гарні палаци спорту, льодові арени тощо.